Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Вілишева. Довгоочікуваний обмін. У Києві сьогодні чекали на повернення наших полонених із Росії. Чи вдалося домовитися? Виноградні протести. Хто і чому перекрив міжнародну трасу на Одещині? Збройна справа. Чи продовжить США надавати Україні військову допомогу? І що кажуть у Пентагоні? Кір повертається у Європу. Чим лякають туристів європейські лікарі і яким країнам загрожує епідемія? Небувалі дива працелюбства. За один день коаліція, керівництво парламенту, комітетів, уряд і нові генпрокурор та голова СБУ. Новообрані депутати у свій перший день запрацювалися до глибокої ночі. Що наприймали, чи надалі вражатимуть такою жагою до роботи і чи не розпустять їх, як і попередників, достроково? Про все це Олена Зоріна. Перший раз, як в перший клас, їх не впізнають ані журналісти, ані охоронці під куполом. Аби було простіше, провладні депутати із зеленими значками. Мовляв, так їх можна впізнати. Більшість нового складу 9-го скликання. Новачки вперше присягають, вперше вивчають регламент. Ми всі тут новачки, ну більшість з нас новачки, і ми навіть не знаємо, як має бути правильно. Склад омолодився, і серед цієї молоді дійсно попали нормальні фахові люди, професійні. А з іншого боку, дивишся, що і люди недосвідчені багато в чому. А це означає, що такими депутатами завжди легше маніпулювати. Та поки побажання від попередників і одразу до справи. Новообраним депутатам бажаю, перш за все, відповідальності. Добрий шлях. Розходитися обранці не поспішають. Сидять від самого ранку і до глибокої ночі. Від урочистостей одразу переходять до роботи. Коаліція лишень з депутатів «Слуги народу». Тож рішення ухвалюються доволі швидко. За всім цим у залі спостерігає президент Зеленський. Від них не очікують бути політиками. Від них очікують, що вони мають просто сидіти і натискати на кнопочки. В кращому випадку щось там читати і коментувати. І все. Центр управління в новому парламенті знаходиться не в парламенті. Він знаходиться на Банковій. Першим призначають спікера. Це очільник партії, колишній політконсультант за команди. Це буде найбільш енергійна та сповнена щирого бажання змінити Верховну Раду України команда. Нам буде дуже соромно дивитись людям в очі, якщо ми не зробимо все те, що ми обіцяємо. Його права рука – це теж людина з президентського оточення, представник глави держави у парламенті Руслан Стефанчук. Тут вже у команді попередників не витримують. Ми переходимо в опозицію до правлячої партії, будемо претендувати і нашу кандидатуру претендувати на посаду віце-спікера. Але на їхню кандидатуру голосів не вистачає. З 4 кандидатів перевагу надають представниці «Батьківщини» Олені Кондратюк. Та найцікавіше – розподіл комітетів залишають на пізній вечір. Мовляв, не про все встигли домовитися упродовж дня. У нас є певна сум'ятиця з мажоритарниками, ми зараз цим закінчимо цей процес. Вони хочуть в ті комітети, де вже немає місця. Ми їм пропонуємо інші комітети, але вони зараз визначаються. У комітетах так само більшість отримують представники «Слуги народу». Друга за чисельністю політсила – опозиційна платформа «За життя» отримує лише один комітет з питань свободи слова. Ані крісло віце-спікера, ані, приміром, керівне місце в комітеті з питань Донбасу. Її представникам, як і іншим фракціям, не пропонують. Партія «Слуга народу», вона, в принципі, має 60% депутатів парламенту. І в кожному з 23 комітетів у них є більшість. Решті партій вони були готові віддати дуже мало. Наприклад, опозиційній платформі «За життя», так, Бойко, яка мала друге місце, вона отримала лише один комітет. Так, тобто комітет свободи слова. Було це все прогнозовано, максимально враховано інтерес президента, його людей. Мені здається, що неправильно було робити це от негайно, там перший день, ввечері, вночі. Чому? Треба було дотриматися, бодай, ну, якоїсь процедури. Але така активність буде не лише в перший день, а й в найближчий рік, прогнозують політологи. Амбіцій чимало, і поки рейтинги високі, зможуть провести багато дискусійних рішень, приміром, стосовно продажу землі чи повноважень обранців. До речі, перший крок вже зробили. Це законопроект про зняття депутатської недоторканності. Цієї ночі його теж ухвалили у першому читанні. Та скільки це скликання проіснує взагалі, експерти, напевно, сказати не можуть. Рік імунітету від розпуску, а далі вже
час покаже. Якщо вони зараз наведуть дисципліну фракції за допомогою зняття недоторканності, імперативного мандату, там штрафувати за кнопкодавство тощо, він може доіснувати до кінця каденції. Водночас нове скликання – це страховка про президентської команди від провалів. Якщо раптом щось не вийде, усі камені полетять у бік депутатів. Скоріше за все, буде спроба, і це вже є такі натяки, а саме з Верховної Ради подальшому зробити ключовий громовідвід. Якщо щось піде не так, там в політиці тарифній, а політиці війни і миру, саме Верховна Рада тепер буде отримувати негатив. Кнопкодавства, прогулів і бійок у цьому скликанні теж не буде. Принаймні на це сподіваються самі ж обранці. Чим вражатимуть, побачимо незабаром. Наступне засідання вже у вівторок. Олена Зоріна, Сергій Коваль, Володимир Самченко і Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер». Верховна Рада призначила і новий склад Кабінету міністрів. Хто із міністрів залишився на посаді, а хто у Кабміні новачок і чого очікувати від нового уряду, розбиралися наші кореспонденти. Уряд Володимира Гройсмана склав повноваження. Ключовими досягнення колишнього уряду називають збільшення мінімальної зарплати, уповільнення інфляції, медичну та освітню реформи, а також децентралізацію. Завдяки останній місцеві громади збудували понад 11 тисяч нових об'єктів. Хочу побажати новій Верховній Раді постійне відчуття відповідальності, адже сьогодні у цій залі сконцентрована більшість, яка здатна робити нові, швидкі і необхідні зміни. Наступника Володимира Гройсмана призначили під час першого засідання ледь не першочергово. Народні депутати, ви готові голосувати? Ставимо на голосування. Прошу підтримати. Новим очільником уряду став Олексій Гончарук. Це наймолодший прем'єр в історії України. Йому 35. Досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. Цьому потрібно покласти край, ми це зробимо. В новому уряді красти не будуть. Перед цим новим урядом цього недостатньо. Перед цим новим урядом стоїть найважливіше завдання – економічне зростання. Тому що всі ці проблеми, які я перелічив, вирішуються економічним зростанням. То, що ми услышали в парламенті з виступлення прем'єра, це, наверное, було одне з самых слабых выступлений прем'єрів за всю історію независимости. То есть абсолютно такой хаотичный набор каких-то тезисов, многие из которых вообще не имеют никакого отношения к компетенции премьер-министра. Например, обещание кредитования под 9%. Проте кандидатуру Гончарука підтримали 290 депутатів. Народні депутати від партії «Опозиційна платформа за життя» утрималися. По закону України, для того, щоб видвинути і предложити нам прем'єр-міністра, це прямо написано в законі, він має прийти на фракцію к нам, розказати, хто він такий. Може, вони лошадь предлагають, откуда я знаю. Може, ми не знаємо взагалі, хто це. Всі остальні закони вносяться точно так же, без обсуждення в комітетах, без обсуждення предварительного. Тобто це нарушає прямую. Мало того, я вам скажу, що навіть на таке нарушення не йшла прошлая власть. З попереднього складу Кабміну залишили двох міністрів. Перший – Арсен Аваков. Він залишається на посаді міністра внутрішніх справ. Аваков смог себе продати в качестві гаранта того, що все, що відбувалося в країні за останні 5 років, воно буде, тобто та ж підтримка про западного курсу, це тільки через нього. Я не виключаю, що де-факто він в тому числі був зберіганий в Кабміні для того, щоб контролювати дії Зеленського в першу чергу. Іншою добровідомою політичною фігурою є Оксана Маркарова. Вона продовжує обіймати посаду міністра фінансів. Это переназначение показывает, что в государственной бюджетной политике ничего не изменится. И в этом плане Маркарова является таким маркерной фигурой, потому что она отвечает и за бюджетную политику последних лет, за те, скажем так, социальные стандарты, которые закладывались в этой бюджетной политике. Відносно новим обличчям є міністр оборони. На цю посаду обрали Андрія Загороднюка. Він – колишній керівник проєктного офісу реформ Міноборони. Міністром розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства став Тимофій Милованов. Міністерство закордонних справ очолив Вадим Пристайко. У відомстві працює з 97-го року. Ми зможемо відкрити нову сторінку мирного процесу. Якщо процес піде далі, будемо шукати і будемо думати над наступними кроками. Над модальністю повернення людей до мирного життя, проведення виборів, амністії, зняття торговельних обмежень, відновлення повного контролю над нашими кордонами. Ключові фігури нового Кабміну в опозиції захоплення не викликали. Це питання президента,
це питання його відповідальності, це питання його рейтингу. Якщо він буде запрошувати в свій Кабмін людей з попередньої влади, це, звичайно, дасть можливість більш ефективної роботи, тому що це люди з досвіду. Але водночас вони принесуть мінус його рейтингу. І тому зараз я думаю, що президент думає саме над цим. Що для нього важливіше – люди з досвідом або рейтинг? Ми сподіваємося, що це будуть професіонали, які здатні будуть навести лад в економіці і відновити мир. Для цього, звичайно, що потрібні люди з досвідом, але будемо сподіватися, що і у тих, кого пропонують, теж все вийде добре. Загалом новий уряд буде дещо меншим за попередній. Об'єднали кілька міністерств та прибрали Міністерство інформаційної політики. Чого чекати від новачків, експерти коментують поки обережно. Нам могли презентувати 20 акторів, сказати, що сьогодні ви граєте міністрів. Такий варіант так само міг бути. Ні, це не зовсім так. Але чи є в цих людей реальна своя вага політична, це питання так само дискусійне. Ось цей рік він буде визначальним. Наскільки ті чи інші призначення виявилися вдалими, наскільки взагалі вони спрацюються, чи буде це реально кабінет прем'єра. Подробиці – телеканал «Інтер». Частину рішень нового парламенту депутати від більшості ухвалили незаконно, порушивши регламент. Так вважають у партії «Опозиційна платформа за життя». Це стосується і кадрових призначень, і закону про недоторканність депутатів. Про це наголошує співголова політсили Юрій Бойко. Про це і не тільки він розповів нам в інтерв'ю. Це абсолютно несправедливо, тому що перший пример має показати президент країни. Судьи, естественно, народные депутаты. И мы в первом чтении, в прошлом созыве, поддержали этот законопроект с пониманием того, что там будет внесен и снятие неприкосновенности с президента страны, чтобы показать пример. Этого не произошло, и это очень плохо. Анонсируются очень большие изменения, но на деле мы посмотрим по конкретным шагам. И первые же конкретные шаги законопроекта будут показательны, куда идет страна. Для нас принципиально, и мы вчера это потребовали, чтобы это был путь к миру, раз. И второе, уход от тарифного геноцида. Вот по этим двум таким лакмусовым бумагам мы увидим, каким образом настроено так называемое монобольшинство на развитие нашего общества. Ну, вообще ночное бдение, вот это, оно вызывает большие вопросы, потому что ночью, когда принимаются законопроекты о развитии страны, это всегда путь к ошибкам, к неправильностям, которые будут на этом пути. И этого надо всячески избегать. То, что происходило вчера, это абсолютно неправильная организация работы. Можно списать на неопытность, но когда принимаются такие важные решения, надо их планировать. І, во всяком случае, приймати осмислено, а не так, як вчора, гамузом, ночью в попыхах. Ми зараз аналізуємо всі нарушення. В частності, нарушені наші права, як опозиційної фракції, при формуванні руководящих составів комітету, і ми обов'язково подадемо в суд на це рішення. Тому що не може так бути, вторая по величині фракція в парламенті довольствуватися одним комітетом, без участия в президиуме, что было всегда. Секретарей и заступников дали, но учитывая то, что большинство в комитетах принадлежит фракции «Слуга народу», то это значит, что наши коллеги не смогут полноценно отставить интересы избирателей. Нам ведь не должности нужны. Мы в прошлом созыве вообще не имели ни одной руководящей должности. Нас лишили этих должностей на тот момент правящая коалиция, которая составляла Народный фронт, там, Блок Петра Порошенко, Батьківщина, радикалы, самопомощь. Так вот, они нас лишили всех комитетов, и мы работали в глухой оппозиции, мы боролись за своего избирателя, а теперь посмотрите, что произошло. Через 5 лет подавляющее большинство тех, кто нас лишил этих прав, находятся на свалке истории. А мы стали крепче, нас стало больше в парламенте, поэтому нас впереди ждут суды. Зараз ми аналізуємо ситуацію, але ми так це не залишимо. Це було якесь неудачне шоу, тому що прем'єр-міністр, в тому числі його фракція, яка його підтримала, по-моєму, побачили перший раз в залі. Його біографію принесли за кілька хвилин до голосування, а на обговорення його кандидатури відвели по 1 хвилині. Тобто, насправді, це крайне неприємне і нарушаюче всі регламенты действия.
И то, что он сказал, он выступал обширными какими-то посылами, но приоритеты были явно смещены в сторону МВФ, вот этого сотрудничества, так называемого, поиска новых кредитов, а не слова о мире, о том, чтобы правительство восстановило экономические отношения с неконтролируемыми территориями, позаботилось о завершении войны, что является ключевой проблемой в стране для привлечения и внешних, и внутренних инвестиций, об этом не было сказано. Поэтому мы не поддержали кандидатуру премьер-министра, мы не голосовали за правительство, потому что точно так же всех министров привели в зал буквально за несколько минут до голосования, и их видели первый раз там, в том числе тех, кто за них голосовал. Вообще шли кулуарные переговоры, насколько я понимаю, которые завершились буквально перед самыми назначениями, чем, собственно, и было вызвано это чехарда с внесением биографии членов, будущих членов Кабмина за несколько минут до голосования. Ни один из них практически не сказал, чем он будет заниматься и какие для него приоритеты в министерстве. Поэтому это был нарушен регламент, когда представители правительства, члены правительства должны выступить на фракциях, ознакомить с программами, для того, чтобы фракция потом приняла решение, поддерживать его или нет. Люди абсолютно новые, судя по биографиям, далеки от реальных секторов, которые мы поручены, но конкретно судить о их деятельности можно будет по первым же шагам, которые они сделали. И мы обязательно будем отслеживать. С нами не обсуждался вопрос новой кандидатуры генерального прокурора. Мы визуально его знаем. Надеемся, что он будет дистанцироваться от каких-то политических влияний и соблюдать законность. Поэтому его оценку тоже мы сможем дать уже по истечении определенного срока времени, когда он проявит себя. Мы зарегистрировали 25 законопроектов, которые для нас, по нашему мнению, важны для людей. Начиная от законопроектов о развитии Минских соглашений, которые ведут к миру, к политическому регулированию, и заканчивая законопроектами социальной поддержки людей. Убрать тарифный геноцид, снижение стоимости газа, исходя из украинского газа и прямых контрактов с Российской Федерацией, о чем мы договорились с Российской Федерацией. И вот эти законопроекты, они уже внесены в парламент. А первое мы ставим постановление, оно должно быть зарегистрировано уже, о выполнении кабинетом министром и парламентом Минских соглашений, и там идут законы, которые парламент обязан принять. Вот это для нас принципиально, и это мы будем отстаивать. Обмін полоненими триває. Інформація про його завершення неправдива. Так в Офісі президента прокоментували новину, яка цілу ніч не давала спокою представникам мас-медіа. Мовляв, до України із Росії вже вилетіли українські моряки та інші бранці. Через цю звістку від самого ранку у столичному аеропорту чергували родичі ув'язнених та журналісти. Серед них був і наш Руслан Смещук. Аеропорт імені Сікорського. Перші кореспонденти почали прибувати сюди ще на світанку. Близько 7 ранку тут з'являється секретар Ради нацбезпеки України Олександр Данилюк. Журналістам сказав, що приїхав на рейс, бо летить з робочим візитом за кордон. Коментувати питання звільнення ув'язнених відмовився, але не заперечив, що обмін очікується сьогодні. Ми будемо коментувати, коли це відбудеться. Ну давайте трошки поважати. Добре? Це сьогодні станеться? Обмін відбудеться? Сподіваємося. Сьогодні не буде. Сподіваємося. Журналістів більшало. За кілька годин на литовище приїхали рідні полонених моряків. Спілкуватися з кореспондентами не захотіли. Ми так само, як ви приїхали. Щоб тут не втрачали сознання люди. Також в аеропорту з'являються і перші небайдужі. Чекають на бранців з квітами. Хотіли бати Сінцова. Особисто. Це квіти для нього. Чого ви спілкували приїхали? Я кажу, люблю справжніх чоловіків. Батько одного з бранців, старшого лейтенанта Василя Сороки, каже, сьогодні родичі полонених приїхали із власної ініціативи, не мали сил чекати у невідомості. Нас ніхто сюди не запрошував, ми приїхали по виклику батьківського відчуття, що треба їхати. Але, на жаль, це все казалося фейком про те, що хлопці вже в Україні, що вони на обміні. Поки нам інформацію не підтвердили. А що кажуть вам? Нам ніхто нічого не каже, ми ще ні з ким не спілкувалися. Зараз спробуємо з кимось зв'язатися, їхати в Київ. Але з Києва виїжджати не будемо,
тому що сподіваємося, що це буде сьогодні, якщо не вечором, то вночі. Будемо залишатися в Києві, доки не дочекаємося хлопців. Крім того, росіяни, ув'язнені в Україні, яких буцімто планують обміняти на українців, і далі перебувають в СІЗО. Їх нікуди не переправляли. Про це інформує їхній адвокат Валентин Рибін. Він припустив, що обмін взагалі можуть відкласти на 3 вересня. Це по состоянию на сьогодні на утро, 9 часов, я в Полтаві, по дорозі в Дніпропетровськ. Никто никуда не летит. Все граждане Российской Федерации, а также граждане Украины, которые планируют принять участие в обмене, находятся кто в пункте сбора, а кто в местах предварительного заключения, либо отбывания наказания. Из России в Киев никакой самолет не вылетал. Пізніше інформацію про сьогоднішнє звільнення політв'язнів Кремля спростували в Офісі президента України СБУ. І сьогодні ж деяких полонених відвідали депутати опозиційної платформи «За життя». Этот вопрос серьезно продвинулся, и поэтому это все вселяет уверенность в том, что в ближайшее время этот обмен произойдет, и в этот обмен будут включены те люди, в том числе по поводу которых мы длительное время ставили вопрос об их освобождении. И мы сегодня рады были их увидеть, они были рады получить привет с Украины, от родственников. Мы встречались с Миколой Карпюком, мы встречались с Сергеем Романовичем Клых. Мы не приехали за медалями, за орденами, мы приехали исправить некоторые моменты, может быть, чем-то помочь. А дальше мы даже не хотим больше на эту тему говорить по одной простой причине. Чем меньше на эту тему освобождения говоришь, тем быстрее люди будут дома. Наступна ймовірна дата обміну – 3 вересня. Руслан Смещук, Дмитро Курченко. Подробиці – телеканал «Інтер». На Донбасі сьогодні бойовики 6 разів порушували режим тиші. Про це повідомили у штабі проведення операції об'єднаних сил. На Світлодарській дозі наших військових атакували з заборонених мінометів. Звідти щойно повернулася наша знімальна група. Нульові позиції – найгарячіша ділянка фронту на Світлодарській дозі. Тут закріпилися бійці полку Нацгвардії «Азов». Залізна дисципліна, спорт і бойовий досвід – це про них. Бійці, які наводять жах на ворога. Втім, тут, в окопах, це звичайні хлопці, що мерзнуть і не сплять ночами заради спокою українців на мирній землі. Ти стоїш отак два часа, і тебе аж трусить, тому що там і зимою ж треба смотреть, тому що дуже темно. Ну, днем ми в бінокль смотрим там періодично, но ночью постоянно треба смотреть. Там такого нет, каждый там 20-15 минут, 10 нужно смотреть тепловизор, тому що можуть пролізти там, обойти. Напередодні атакувати позиції нацгвардійців спробувала ворожа група. Цієї ночі на цій ділянці між двома ворожими позиціями була помічена група їх. З 5 бойовиків незаконних збройних формувань, яка пересувалася. В один момент вони відкрили вогонь для прострілу. Ну, таке досить часто робиться. Ми дочекалися влучного моменту, і після цього було прийнято рішення ліквідувати цю групу. По якійсь непонятній нам причині вони, як сказав побратим Санчес, відкрили по нам вогонь. Було прийнято рішення відкрити відповідний вогонь. В перші хвилини бою дані 4 чоловіка противника були вже одразу поражені. Коли ми підійшли евакуювати 5-го чоловіка, ми їх ідентифікували як вже вбитими. На цій ділянці фронту ворог почав застосовувати навіть заборонені міномети 120-го калібру. А тут, там вони. І хотів би сказати гражданам-сепаратистам, що по їхньому не буде, буде тільки по нашому. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Збройна справа, нові деталі. І ініційована Трампом тема перегляду військової допомоги Україні отримала розвиток. На підтримку Києва виступив Пентагон, а конгресмени намагаються перевести питання у політичну площину. Дмитро Анопченко розповість свіжі новини із Вашингтона. В американському Міноборони однозначно за продовження військової допомоги Україні. У Пентагоні журналістів неофіційно повідомили, перевірку, на якій наполягав Білий Дім, провели і дійшли висновку, що програма безпекової підтримки повинна діяти і далі. Як пише газета «Політико», свій вердикт військові вже передали в адміністрацію президента. Але тут важливо розуміти, як і в питаннях надання летальної зброї, так і в питаннях міжнародної військової допомоги Пентагон може лише рекомендувати. Далі своє слово повинен сказати Держдеп, там є спеціальне управління,
яке опікується цими питаннями. Ну і потім остаточне рішення ухвалює лише Білий Дім, бюджетне управління, Рада національної безпеки і найчастіше особисто президент Трамп. Оскільки, як розповідають люди з високих кабінетів, Трамп організував роботу так, що з безлічі питань потрібно чекати його особистого рішення. Американська преса зараз роздумує, ну а що спричинило такий поворот подій? Що це? Спроба просто заощадити? Адже якби у Вашингтона з'явилися дані щодо нецільового використання Києвом американської військової допомоги, їх викрили би під час перевірки Пентагону. Конгресмени-демократи в ефірі CNN вперше запропонували політичну версію подій. Представник Каліфорнії Бред Шерман прямо заявив, мовляв, у такий спосіб Трамп намагається змусити Київ надати йому компромат на основного суперника Джо Байдена. В Україні наразі знову триває розслідування, котре, як сподівається Трамп, зганьбить репутацію Джо Байдена. Так він намагається тиснути на Київ, щоб усе йшло до цього. Він хоче, щоб Україна нашкодила Байденові так само, як Росія Гіларі Клінтон під час виборів 16-го року. Втім, все це лише поки припущення або інформація, як то кажуть, в режимі off-records. І в цій ситуації насторожувала відсутність офіційних коментарів. І тільки зараз з'явилася перша заява, але при цьому теж досить неконкретна. Один з тих, кого преса називає відповідальним за перегляд військової допомоги Україні, Джон Болтон, зараз у Мінську, де сказав журналістам, у нас буде відповідь на це запитання найближчим часом. Бачите, ані конкретних термінів, ані причин перегляду програми допомоги чиновник не прояснив. А отже, про них і далі дискутуватимуть. Втім, за словами Болтона, і в минулому, і зараз у США доволі широка співпраця з Україною у сфері оборони. І ось ще одна цитата. Мені здається, вона була взаємовигідною. Ну, а поки що, і для американських ЗМІ, і для конгресменів українська тема лишається можливістю вкотре звинуватити президента. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Екс-очільник НКРКП Дмитро Вовк виїхав у Бельгію разом із родиною. Про це йдеться у матеріалах судового впровадження. Я нагадаю, колишній голова Національної комісії з енергетики та комунальних послуг, головний фігурант справи «Роттердам Плюс». Наразі Вовк перебуває у міжнародному розшуку. НАБУ просило долучитися до нього і Інтерпол також. Однак на офіційному сайті відомства ім'я Вовка поки що не фігурує. Гучне ДТП у Лондоні. Екс-очільницю Нацбанку України Валерію Гонтареву збив автомобіль. Колишню чиновницю із травмами доставили до лікарні. За словами самої потерпілої, у неї серйозний перелом ноги. Знадобилася навіть операція. Наразі поліція Лондона веде розслідування цієї транспортної пригоди. Як вплинули санкції проти Росії на вітчизняний хімпром? Економісти, аграрії та хіміки сьогодні підбивали підсумки та обговорювали стратегії розвитку українського виробництва Міндобрив. Були там і наші кореспонденти. Санкції щодо Росії стимулюють виробництво українських добрив. Якщо раніше підприємства хімпрому не працювали, то зараз робота відновлюється, заявляють експерти. Утім, запровадження санкцій – лише частини необхідних для розвитку умов. Хімічна галузь все ще потребує підтримки держави, а розвиток цієї сфери, в свою чергу, є обов'язковою умовою для зростання економіки аграрно-індустріальної країни. Совершенно глупая была бы стратегия поддерживать, с одной стороны, сельское хозяйство, но не поддержать отрасль, которая дает возможность этому сельскому хозяйству нормально существовать. А это химпром со всеми удобрениями, которые он производит. Химическая промышленность – это, как правило, большие предприятия. Большие предприятия – это большое количество рабочих мест. А химическая промышленность, если она не существует, то потребность не исчезает. Она все равно остается. А если потребность остается – це значить, що нам прийдеться імпортувати. І цей імпорт, незважаючи на санкції проти Росії, яка була основним постачальником імпортованих добрив, у 2019-му став збільшуватись. Відтепер Україна купує добрива Україн, для яких таке виробництво є нетиповим. Це Сербія, Литва, Болгарія та інші. Причому майже за ту ж саму ціну, як і у росіян. Ми попросили Міністерство економічного розвитку і торгівлі розібратися в ситуації, оскільки, на наш погляд, тот импорт, растущий импорт, который мы сегодня имеем, это источник один – это Российская Федерация. На думку аграрів, які цього року вийшли на рекордний врожай зернових – майже 100 мільйонів тонн, аграрний сектор має великий потенціал для зростання. Для цього потрібно збільшити кількість добрив на третину. І ми вийдемо на 120 мільйонів тонн. Не знаю, може це дуже лякає, ми можемо обійти навіть Сполучені Штати Америки по експорту. Тут треба подумати в першу чергу, щоб не зупинити цей рух, як все-таки додати у застосування мінеральних добрив. Де їх взяти?
країни-агресора? Ні, ні в якому разі. Де їх можна взяти? У себе самих. Під час дискусії експерти торкнулися і теми осінньої посівної. Запевнили, необхідна кількість добрив є, та всі вони імпортні. За такий імпорт Україна заплатила 2 мільярди доларів або 15 мільйонів тонн зерна. І це при тому, що ми в змозі забезпечити ці обсяги за рахунок власного виробництва. Без національного виробництва добрив неможливо забезпечити стабільне покриття внутрішнього попиту на добрива. Немає ні однієї країни світу з розвиненим сільським господарством, яка не має власного виробництва добрив, що покриває основну частину попиту на них. Експерти та учасники ринку обговорили стратегію відновлення українського хімпрому, як наслідок появу десятків тисяч нових робочих місць. Главное сегодня в этой стратегии и программе, и это не только касается химической отрасли, это рабочее место. Без рабочего места здесь не будет ни людей, ни налогов, ни страны, ни экономики. Вы должны понимать, что экспортируя сегодня сырьевые группы товаров, а импортируя, извините, все, что связано с химией, как пример, ми страну не построїмо. Не буде ні 7%, ні мільйона робочих місць. Експерти одностайно дійшли висновку, що без відродження хімічної галузі розвиток економіки неможливий. А для цього потрібна лише політична воля нової влади. Віктор Волков, Олексій Гребінка. Подробиці телеканал «Інтер». Бесарабський протест. На Одещині збунтувалися виноградарі. Вони перекрили міжнародну трасу. Чого вимагають, з'ясував Андрій Анастасов. Півтори сотні працівників виноградарських підприємств Одещини перекрили дорогу біля Болграду. Сюди ж привезли тонни винограду, зібраного на полях регіону. Частину показово висипали на трасу. За словами людей, їхній врожай нікому не потрібний. Місцеві елеватори вщент заповнені вином, а все через відсутність ринків збуту. Вот всю зиму работаем, а летом некуда ее деть. Некуда деть, собираем мути, некуда ее реализовать. Закрыли границу, закрыли все. Куда нам ее деть? Пускай нам скажут. Росія, як відомо, вже давно закрила свої ринки для українських вин та виноматеріалів. Європа, своєю чергою, теж не дуже радіє нашим виробникам. У нас вже попытки були на німецький ринок зайти туди. Вони обложили нас НДС і пошлина. 30% пошлину треба оплатити, 20% НДС. Все, ми з ними не конкурентно способні. А от іноземні компанії, кажуть виробники, в Україні почуваються дуже комфортно. Для них і мита низькі, і торгівельні мережі відкриті. Тому жителі Одещини звернулися до керівництва країни з проханням навести лад у галузі, вжити заходів для підтримки місцевих аграріїв. Інакше, рано чи пізно, фермери змушені будуть просто вирубати виноградники. Як нам жити тоді? Де нам роботу шукати? Будемо ходити попрошайничати, шукати роботу. Рух на дорозі люди блокували майже годину. Кажуть, це попереджувальна акція. Якщо чиновники до них не дослухаються, поїдуть до Києва і свій виноград вивантажать біля Кабміну та Верховної Ради. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал «Інтер», Одеська область. Кір повертається до Європи. Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє, що хвороба знову проявилася у 4 європейських країнах, які раніше вважали вільними від кору. А глобальні показники захворюваності за перше півріччя утричі вищі, ніж торік. У чому причина, знає Олена Абрамович. Статистика дедалі невтішніша, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Уперше з 2012-го кір повернувся до Великої Британії, Греції, Чехії та Албанії. Та й кількість випадків захворювання у світі б'є всі попередні рекорди. Понад 364 тисячі зареєстрованих хворих. Такі дані ВООЗ. Це статистика лише за період до серпня. Це найвищий річний показник захворюваності на кір у світі від 2006 року. А рік ще не закінчився. Це майже втричі більше, ніж за аналогічний торішній період. Недуга стрімко поширюється у всіх регіонах світу, за винятком американських континентів, заявили у ВООЗ. Україна в трійці антилідерів поряд з африканськими країнами Конго та Мадагаскаром, де вакцина не така доступна. У нас є країни з низьким рівнем вакцинації, де переважно фіксують спалахи кору, але є й країни з високим рівнем, і там все одно чимало хворих. Причина в тому, що є невеликі громади, де охоплення щепленнями недостатнє, щоб запобігти спалаху.
Громади мігрантів або ж просто ті, хто не довіряє вакцинації, найчастіше підхоплюють недугу. Кір – це не просто кашель, висипка, жар. Він може призвести до смерті, нагадують в Організації охорони здоров'я. Звісно, є сім'ї, громади, люди дезінформовані. Вони володіють недостовірними даними не лише про ступінь тяжкості захворювання та його ризики, а й про ефективність вакцин та їхню безпечність. А це ще більша загроза. Тим часом дві країни таки змогли подолати епідемію кору і отримали статус вільних від цієї хвороби. Це Швейцарія та Австрія. Там немає епідемій уже понад 3 роки. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Британії тривають акції проти призупинки роботи парламенту. На сторону Бориса Джонсона сьогодні став шотландський суд, відмовившись заблокувати рішення прем'єра. Хто позивається до уряду, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Вже 2-й день поспіль у Британії тривають протести. Люди виходять на вулиці із закликом скасувати рішення прем'єра призупинити роботу парламенту у вирішальний час для Брекзиту. Він забирає голос у наших депутатів, тих, кого ми обрали представляти наші інтереси. І лише з однією метою, щоб отримати бажаний результат – жорсткий Брекзит. А я не думаю, що цього ж хоче решта країни. Вранці вся увага була прикута до суду у Шотландії. 75 депутатів вирішили подати позов проти уряду. Щойно лише пішли чутки, що роботу парламенту можуть призупинити. А напередодні суд терміново попросили заморозити рішення прем'єра. Я не бачу переконливих доказів, що на цьому етапі потрібно дозволити тимчасову заборону. Тож я відхиляю це прохання. Втім, це лише маленька перемога прем'єра, адже детальне слухання цієї справи відбудеться у вівторок. Там і вирішать, чи законне рішення Джонсона. Суд у Шотландії не єдиний, де позиваються проти уряду. Ще 2 справи наступного тижня слухатимуть у Белфасті та Лондоні. Обидві мають на меті скасувати перерву у роботі парламенту. Один із позивачів проти нинішнього прем'єра – прем'єр колишній Джон Мейджор, соратник Бориса Джонсона по партії. Та це не завадило йому об'єднатися з активісткою Джиною Міллер. Вона відома тим, що довела у суді необхідність згоди парламенту для запуску процедури виходу з ЄС. Підстава для нашого позову досить проста. Законні повноваження прем'єра були використані незаконно. Оскільки намір призупинити роботу парламенту на 5 тижнів полягає в тому, щоб позбавити депутатів можливості приймати законодавство для зупинки жорсткого Брекзиту, якби вони цього захотіли. Тим часом у ЄС ініціюють офіційне розслідування. Депутати Європарламенту готують запит в Єврокомісію щодо порушення верховенства права у Британії. Звернення вже підтримали десятки парламентаріїв. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Усе заради клімату. Колишній міністр транспорту Німеччини, а нині чинний депутат, пропонує відмовитися від дешевих авіаквитків. Чому і наскільки вони можуть подорожчати, розкаже Тетяна Логунова. З Берліна до Парижа на вихідні за 10 євро, трохи далі в Мадрид за 15. Дешеві авіаперельоти Європою, якими спокушають бюджетні компанії, невдовзі можуть подорожчати. Голова депутатської групи Християнсько-соціального союзу в Бундестазі та колишній міністр транспорту Олександр Добрінд пропонує обкладати спеціальним штрафним податком усі перельоти, що коштують дешевше, ніж 50 євро. А ще краще законодавчо закріпити мінімальну вартість авіаквитка. Таку пропозицію політик планує у вересні винести на обговорення парламенту. Якщо ціни на авіаперельоти політик пропонує підвищити, то подорожі залізницею навпаки здешевити, щоб люди віддавали перевагу транспорту, який менше забруднює довкілля. І теж робили свій внесок у справу захисту клімату. Щоправда, однопартійці новатора вже заявили, ця ідея їм не до вподоби. Мовляв, політична сила виступає за зменшення всіх наявних податків, а не за впровадження нових. Не літати без нагальної потреби, закликають і німецькі підлітки, активісти руху «П'ятниці заради майбутнього». Минулого тижня вони влаштували акцію протесту в аеропорту Дюссельдорфа. Ми хочемо, щоб пасажири нас почули, хочемо поговорити з ними і, можливо, переконати наступного разу не бронювати авіаперельот, а поїхати у відпустку потягом або взагалі провести літні канікули вдома. Авіація шкодить довкіллю через викиди в атмосферу. Ми маємо нарешті змінити свої звички.
Тим часом соціологи оприлюднили цікаву статистику, згідно з якою найчастіше в межах Європи літають німці, які голосують за партію зелених. Але при цьому саме вони більше за інших соромляться, що обрали для подорожі саме літак. Тетяна Луганова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Дитяча регата. Десятки юних яхтсменів змагалися у швидкості та вправності. Хто став переможцем, бачили наші кореспонденти. Давид з гордістю показує власну яхту. У свої 10 років самотужки готує її до виходу на воду, налаштовує вітрило. Хлопчик – учасник міжнародних змагань дитячої регати. Займається вітрильним спортом вже 4 роки. І сьогодні сподівається на перемогу. Приїжджає команда, і кожен соревнується по одному. У кожного є яхта, і кожен на своїй яхті. Перед початком юні яхтсмени одягають спеціальні костюми і взуття. І обов'язковий рятувальний жилет, хоча плавати вміє кожен. А от керувати яхтою вчаться не один рік. Шверт і перо. Ось це шверт – це перо. Шверт вставляється сюди, щоб лодку не сносило, а перо – це як руль. Півсотні яхт з різних куточків України сьогодні боролися за звання найшвидшої. На березі за змаганням спостерігали сотні киян і головні глядачі – батьки. Тим часом на воді за кожним рухом юних яхтсменів стежили досвідчені тренери та судді. Парусний спорт – це дуже складний вид спорту, складно-технічний вид спорту, і ще умственний. Це середні шахти, там тільки на воді. Нужно замічати вітер. Отходы, заходы ветра, держать яхту на ровном киле, откренивать, физические силы должны быть, держать лодку хорошо на галсе. Ну и тактическая борьба, удержать соперника, отбросить его на невыгодную сторону и так далее. Діти до 15 років беруть участь у гонці на судах класу «Оптиміст», старші – на яхтах класу «Лазер». Серед них Данило Манько. Хлопець займається вітрильним спортом 4 роки і вже досяг неабияких результатів. Він – кандидат у майстри спорту. На змагання приїхав із горішніх плавнів Полтавської області. Розповідає, тренується 6 днів на тиждень по 3 години. Коли ми вперше вийшли на воду, я зрозумів, що цей спорт – це саме моє покликання. І мені подобається саме ця стихія. Все, що пов'язане з водою. Загалом гонка тривала 3 дні. За цей час юні спортсмени подолали декілька десятків миль. Переможцем у категорії кадети став Данило Манько, а 9-річна Ольга Лубянська перемогла серед оптимістів. Наталія Шумакова, Денис Швець, подробиці телеканалу «Інтер». Як у Флориді готуються до потужного буревію, куди їди водять туристів під час виверження вулкану на острові Стромболі, і чому в Австралії природу захищають роботи? Про це та інше у нашому огляді. Бразильські індіанці долучилися до гасіння лісових пожеж. Україні бракує рятувальників, тож племена, що населяють Амазонію, самотужки намагаються протидіяти стихії. Осередки займання гасять ручними помпами та закидають землею. А у сусідній Болівії вогнеборцям допомагає навіть президент країни. Ево Моралес разом з пожежниками гасив полум'я в палаючому штаті Санта-Крус. Цьогоріч джунглі у басейні Амазонки знищують рекордні лісові пожежі. В Бразилії понад 80 тисяч займань. У Болівії вже вигоріло майже мільйон гектарів лісу, який вважається легенями планети. А на острові Стромболі продовжується видовищне виверження вулкану. У повітря здіймаються стовпи диму та попелу, а розпечена лава, що стікає по схилах, відбивається у густих хмарах червоними спалахами. Місцеві жителі до активності вогняної гори звикли, а от численні туристи – вражені. Вони з острахом спостерігають за нестримною силою природи. А для найсміливіших гіди пропонують екстремальні екскурсії до вулкану вночі, коли розжарені потоки виглядають дуже ефектно. Сильний смерч пронісся над китайським містом Гаосюн. Торнадо зафільмували місцеві жителі. 9 людей постраждали. Їх ушпитали з легкими травмами. Вихор пошкодив понад 150 осель, зривав дахи, валив дерева і підіймав повітря автівки. Тим часом у Флориді готуються зустріти буревій Доріан. Будівлі укріплюють мішками з піском, у штати з сусідніх регіонів перекидають військових. Від середи тут оголошено надзвичайний стан. Люди запасаються водою та харчами. Удару стихії очікують цими вихідними. Зараз Доріан атакує Кариби. За прогнозами синоптиків, коли він дістанеться американського узбережжя, досягне 4-ї категорії з 5 можливих.
А от в Австралії захищатимуть природу за допомогою роботів. Науковці вигадали підводний дрон, що оберігатиме корали від хижаків. Машина полює насамперед на отруйних морських зірок, які об'їдають молоді пагони на рифах. Окрім того, робот збирає інформацію про стан екосистеми та аналізує наявні проблеми. Останнє дослідження науковців, яке проводять раз на 5 років, показало безпрецедентне збідніння фауни, що населяє великий бар'єрний риф. Це пов'язують з впливом глобального потепління та руйнівною діяльністю людини. У Сполучених Штатах офіційно стали до служби космічні війська. Президент Дональд Трамп призначив командування нового 6-го підрозділу американських збройних сил. Його завдання – боронити інтереси США в космосі, перехоплювати та знешкоджувати ракети, запущені в напрямку штатів. У складі цих військ 87 підрозділів. На їхнє утримання лише цьогоріч виділено 12 мільярдів доларів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.